Приїхали. Готові? Да. Привіт. Ми тут сьогодні на спільному Євромайдані. Позаду нас стоять 27 кольорових кубів. Це платформа «Голос вулиці». Дієвий інструмент для залучення спільноти, для спілкування з людьми на площах та вулицях українських міст. Ми тут сьогодні проводимо публічні інтерв'ю з людьми, котрі мають позицію і звертаються до іноземної спільноти з приводу подій, які нас всіх тут об'єднали. Важна ідея в тому, щоб зробити Майдан не політичним. Зараз ми бачимо, що на сцені виступають політики, произносять політичні лозунги. Ми хочемо, щоб Майдан був культурним, щоб тут виступали люди, які хочуть донести свої мислі розумні, раціональні. І, ну, наверное, стоит сказать о том, что мы собираемся здесь стоять в ближайшие 3 дня, затем мы будем стоять еще после того, как будет принято или не принято решение о подписании ассоциации. Людям, яким є що сказати, які володіють німецькою, англійською, хорватською, якою будь-якою, звісно, нашою українською мовою, приходьте сюди, висловлюєтесь, і все це буде в мережі інтернету. Дякую.